ефіру. Закарпатська вчителька, котра минулого тижня покусала 7-річну школярку, звільнилася за власним бажанням. Батьки дівчинки від матеріальних і моральних претензій до педагога відмовилися і забрали заяву з міліції. Їхня донька і далі навчається у Барвівській школі. Нагадаю, 12 листопада під час диктанту з української мови 50-річна вчителька зубами вчепилася в руку учениці, коли та попросила повторити останнє речення.